Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наші джерела передають, що на острів Тузла рухнув ІЛ-76 з псковськими десантниками, які повинні були відправитися в зону бойових дій, як зазначає топор помсти. Наразі невідомо чи були пошкодження мосту, але пожежа дуже і дуже значна. Задіяні всі служби відбувається гасіння та ізоляція місця. Вогонь від авіатоплива перекинувся на опори і полотно мосту поблизу. Що ж, тільки потуж. Ожна поразка на зразок втрати Криму змусить Росію прийняти Україну як повністю суверенну країну. Вважають колишні американський посол у Києві Джон Гербста та екс-координатора санкційної політики держдепу США Даніел Фрід у загальній статті для The Washington Post Вони заявляють, що саме тиск на Крим є найшвидшим шляхом для зупинення війни на умовах прийнятих для України. Аналітики переконані, що інтересам Києва не відповідає припинення вогню, яке дозволило б Москві переозброїтися та відновити бойові дії більше сприятливій для неї ситуації, якщо Україна зможе зруйнувати Карченське місто чи навіть утримувати міст під постійним вогнем, це створить загрози для військової та цивільної адміністрації у Криму. Йдеться у статті 10 травня. Журналісти проєкту Радіо Свобода Крим Реалії опублікували інтерактивну карту окупованого у 2014 році Росією Кримського півострова з 223 діючими тимчасовими і законсервованими військовими об'єктами Російської Федерації у 10 категоріях із геолокаціями. Серед цих об'єктів військові аеродроми з інфраструктурою, пункти та місця базування кораблів, суден і катерів, доки арсенали, склади озброєнь, продуктів та ОСН, військові містечка, військові частини, казарми, штаби та пункти управління, парки військової техніки та місця чергування засобів ППО, полігони та навчальні центри, деякі підприємства військово-промислового комплексу. Військовий експерт Олег Ждан вважає, що незабаром нас можуть очікувати хороші новини щодо Кримського мосту. На його думку, Єкт можуть атакувати британськими ракетами Storm Shadow. судячи з фотографій і відео, які викладають у соціальних мережах, задимлення в районі центрального прольоту найвище місце. Коли пішли перші розмови про те, що кримський міст може бути знищений, Російська Федерація розгорнула на окупованій території Криму навколо карчі цілу програму. Баржі з дзеркалами котові відбивачі. І фінал було проведення навчань на мосту по боротьбі з диверсійними групами противника. Зазначив Жданов за його словами. Тоді був точно так. Такий же білий дим задимлення, а міст був закритий. Водночас Україна ймовірно отримала нову партію британських ракет. Сьогодні на центральному прольоті проводяться навчання те саме задимлення білий димом і знову ж таки з метою убезпечити міст від ударів з повітря. І тут в Києві у нас в гостях міністр оборони Великобританії напевно приїхав з черговою партією ракет. Зазвичай з порожніми руками в гості не ходять. Підсумував експерт. до зустрічі. Друзі ставайте спонсорами каналу, став до вподобайка. пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!